докази, що вибух на газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород у Полтавській області дійсно теракт. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков на засіданні Кабміну повідомив, слідство вважає, що вибуховий пристрій заклали під основу бетонної опори трубопроводу. Спершу пролунали два короткі вибухи, потім один великий. Аваков каже, диверсія на газогоні – чергова спроба Росії дискредитувати Україну як надійного партнера в енергетичній сфері. Те, що вибух стався саме у дні піку газового протистояння з Росією і припинення подачі палива «Газпромом», виглядає як мінімум підозріло. Так само дивно, що трапилося все на газогоні Уренгой-Помари-Ужгород, що транспортує газ до Словаччини, з якою Україна веде активні переговори про відкриття великого реверсу. І це не перша спроба підірвати саме цей газогін. Раніше подібному інциденту запобігли на Івано-Франківщині. Тим часом у «Газпромі» вже поквапилися списати вибух на зношеність української труби і авансом напророкувати нові аварії. Про це заявив заступник голови правління «Газпрому» Віталій Маркелов. Втім, «Газпром» змушений офіційно визнати, попри вибух, транзит російського газу в Європу через територію України йде без перебою.